Сьогодні на черговій практиці з моделювання ми спробуємо розробити ось такий мультяшний вагончик. Для того, щоб референс бачити перед очами, ми скористаємось пунктом File, View Image File та відкриємо відповідний референс нашого вагончику. Чому ми скористалися цим інструментом? Тому що він відкриває у вікні, що належить до самого 3D Max. Отже, воно не буде під час маніпуляцій з програмним додатком нікуди закриватись. Отже, ми поступимо наступним чином. Я трохи ось так розташую інтерфейс, щоб нам було місце для усього, і для стрічки інструментів та інших елементів. Далі, ми, як завжди, передивимось, як у нас виглядає одиниця виміру. Ми працюємо у сантиметрах, якщо вистачить часу, спробуємо потім подивитись, наприклад, у ігровому движку, як буде виглядати цей об'єкт. А отже, ми з вами впевнились, що працюємо у сантиметрах. Далі ми створимо площадку з бокса та надаємо цієї площадки наступних розмірів приблизно. Нехай у нас 2 метри за довжиною буде ця площадка і десь метр. Нехай буде ширина. Так, висота цього елементу. Ми трохи його ось таким чином виведемо. Почнемо моделювання із виготовлення колесної пари. Ми вже робили це. Повертаємось з вигляду ліворуч, натиснувши клавішу L на клавіатурі, та спробуємо розробити з циліндру, як завжди ми це робили. Це колесо, радіус та товщина. Alt-X натискаємо для того, щоб підрівняти, тобто зробити прозорим для того, щоб побачити, як буде виглядати цей елемент. Ми його трохи будемо зменшувати для того, щоб умістилися 2 колеса. Ось тут, ну, приблизно щось на кшталт ось такого. Ну, надалі ми зможемо ці колеса теж масштабувати за потреби. Перемикаємось до перспективи. Та бачимо наступну картину. Ми бачимо, що у нас дуже велика кількість полігонажу за висотою цього об'єкту. Ось, пробачте, хай сегмент ми приберемо, зайвий полігонаж. Нам потрібно буде трохи подивитись та вточнити нашу ширину. Після того ми перетворюємо цей об'єкт до Editable Poly та прокреслимо наступну геометрію, використовуючи в режимі полігонів вже відомі нам команди Insert. На цьому полігону зробимо зовнішнє обведення ось такої товщини та зробимо внутрішню частину цього елементу. Внутрішня частина нехай буде виглядати щось на кшталт ось такого. Далі, наприклад, нам потрібно буде зробити наступну дію. Ми оберемо усі полігони. Пробачте. Коли ми розробляли ось цю геометрію, нам потрібно було обрати обидва полігони з передньої та задньої поверхні. Отже, я ще раз це все прокреслю та виділю усі елементи. І ми скористаємось командою видавлювання трохи у внутрішню частину.
Далі ми скористуємось для оцих двох полігонів ще командою insert для того, щоб розробити ось такий шпендик, який ми бачимо на прикладі. Ну, можливо, трохи збільшити, щоб акцентуватись під час створення. З обидвих боків, за потреби, якщо цей шпендик невеликий, ми можемо це власноруч відрегулювати. Ось таким чином. Далі. Нам потрібно буде розробити вісі для нашої ось цієї повозки. Як ми це будемо робити? В режимі бекфейсу ми виділимо внутрішню частину. Тобто нам потрібна зовнішня частина. Внутрішня частина нам взагалі-то не буде потрібна. Ось ці елементи. Можливо це прибирати зажатою клавішою Alt, наприклад. Я вам нагадую, Ctrl додає Alt, прибирає виділення. Подивимось, щоб нічого зайвого ми з вами не отримали. Ну, взагалі, кількість цих елементів, з моєї точки зору, що я виділив, тут занадто велика. Отже, ми деякі з них, мабуть, не будемо використовувати. Приберемо ось ці. Елементи. Так, взагалі-то давайте порахуємо. Одна спиця, друга спиця, третя спиця і, мабуть, якась нам ось така потрібна буде. А вже ж краще, якщо б це було більш-менш рівномерно розповсюджено, тобто нам потрібно було прорахувати кількість ось цих елементів під час створення. Ну, нехай це буде ось така кількість. Далі ми з вами скористуємось командою create shape from selection у лінійному вигляді та перейдемо до полігонів. Полігони у нас з вами, відмикаємо backface, виділили alt, виділили ось ця штука, нам потрібна командою bridge, ми її схлопнемо ось таким чином. Та ви бачите, що у нас є ось така структура для кріплення колеса. Ми її скористаємо, використаємо, встановимо трохи згодом посередині, надамо її геометрії за допомогою вкладинки Spline Rendering та радіальною профіль для цих елементів і за потреби збільшимо цю товщину на вигляді згори. Ми з вами встановимо за центрами цей елемент. Але ви бачите, що до цього елементу щось я тут зайве додав і не помітив. Отже, нам потрібно буде щось зайве. Ага. Зайві елементи прибрати. Ось ці сплайни, ми їх просто видалимо, щоб вони нам не заважали у майбутньому. Ось така геометрія. Перевіряємо, нічого зайвого нема. Далі, щоб у нас ці об'єкти не розпадалися, ми скористаємось наступним. Зайдемо до колеса, скористаємось командою attach та додамо до колеса ось це кріплення. Таким чином ми отримали загальну геометрію. Далі ми ці 4 колеса навигли, 2 колеса на одній стороні встановимо,
Та трохи згодом ми їх продублюємо. Оскільки вони однакові з усіх боків, нам не важливо, з якої сторони ми це будемо встановлювати. Далі нам потрібно буде скористатись, наприклад, ось цим елементом для того, щоб прорахувати, прокреслити ось цю кабину. Ми дублюємо цей елемент на фронтальному вигляді. Подивимось, щоб ці елементи, ну, наприклад, ми скористаємось прив'язками під час налаштувань цих об'єктів. Ось таким чином. Змінимо розміри. Розміри. Ну, спробуємо 2 метри. Спочатку задати. Трохи завелике це значення. Отже, 1,80 м, наприклад. Нам потрібно трохи буде зменшити розміри за шириною та висотою цього елементу. Перетворимо до Editable Poly та скористаємось в режимі полігонів масштабуванням для того, щоб приблизно надати потрібної форми нашому елементу. Якщо ми надали приблизно потрібної форми, так, мабуть, ці колеса ми трохи нижче встановимо згодом, або посунемо трохи вище ось цей елемент. Далі розподілимо верхню частину командою Connect на однакові елементи. Та далі, наприклад, ми можемо скористуватись для утворення арки у режимі полігонів. Вмикнемо виділення за кутом, щоб обрати ось ці полігони. Якщо ми виділили якісь елементи, до них можливо застосувати модифікатори, які змінюють форму. Отже, скористуємось модифікатор згибу Bend. Оберемо, я вмикнув гізмо, щоб ви бачили жовту підсвітку, вісь Z, не та, вісь Y, згиб, але не в той бок, вісь X, та надаємо арочної форми цьому об'єкту. Якщо нас це влаштовує, виходимо. Та, наприклад, я далі теж скористаюсь модифікатором Dadam Edit Poly для того, щоб далі продовжувати моделювання. Я промоделюю ось тут, використовуючи команду Extrude, ось цей сегмент у режимі Local Normal для того, щоб збереглась форма арки. Далі я скористаюсь виділенням за кутом для того, щоб виділити ось ці частини та прибрати зайві. Тут нам потрібно теж буде скористуватись командою видавлювання для того, щоб ось ці арки, які над нашим верхньою частиною були пророблені. Ще я трошки зроблю наступне. Виділю ось ці 4 полігони та скористаюсь ще раз командою Extrude, щоб трохи нижче ось тут прокреслити ці елементи. Далі виділимо ось ці поверхні згори та знизу.
вимикнемо виділення за кутом, з альтом приберемо зайве та скористаємось командою Extrude ще раз для прокреслення цієї форми Local Normal та відповідним чином обираємо товщини для цих елементів. Далі я оберу, наприклад, ось ці два елементи з однієї сторони та також з іншої сторони. Я їх обрав для того, щоб скористуватись командою Insert. Ось такий елемент. Ми його розробимо командою Bridge з обидвих боків для того, щоб ось ці планки прикреслити. Далі, мабуть, ми ще трошки позаймаємось дахом. У режимі полігонів ми оберемо ось ці полігони, зовнішні полігони. Ну, це, мабуть, таки не потрібно було обирати. Так, ми скористаємось командою Detach для того, щоб здублювати Detach as Clone цей об'єкт. Ось цей об'єкт. А ми його ось тут, що з ним будемо робити? Оберемо вертикальне в режимі ребра та командою Connect поділимо на однакові осередки. Ну, нехай їх буде, ну, приблизно ось така кількість. Далі ці осередки ще раз поділимо за допомогою командою Chamfer, але використаємо 0 елементів. Приблизно, щоб розробити ось такі елементи. Ці елементи ми у режимі полігонів їх оберемо. Та видалимо. Далі ми з вами обираємо ці елементи та скористаємось командою видавлювання ще раз. А вже ж Local Normal та зменшуємо товщини, дивлячись на то, як наш дах буде виглядати. Ну, приблизно щось на кшталт ось такого. Отже, ми ці елементи розробили. Ці елементи можна трохи посувати відносно одне відносно іншого для того, щоб якийсь творчий безлад тут, наприклад, розробити. Ну, взагалі, то якщо я не помиляюся, їх потрібно трохи, використовуючи інструментарій Оберту, ось так посунути. Посунули, розробили цю геометрію на даху. На даху у нас один елемент остався, який ми туди не додали. На вигляді з фронту ми його швидко розробимо. Димоход. Обираємо лінію. Прокреслюємо лінію. Так, трохи ось сюди. Трохи ось сюди. І трохи щось на кшталт ось такого. Мабуть, я занадто великий цей елемент розробив. У нас є вже якийсь профіль, що я не помиляюсь, це радіальний профіль, трохи збільшу його розмір.
Мені потрібно тут зробити скруглення. Обираю в режимі точок обидві ці точки. Я приберу з юпорта це, щоб ви бачили. Та скористаюсь командою скруглення Fillet, прибираючи приблизно ось такий варіант. Та подивлюсь, чи достатньо його для наших потреб. З моєї точки зору його достатньо. Далі ми перетворимо цей об'єкт на editable поле у режимі точок. Ось верхню точку. Я вже перемикаюсь до 3D зображення. Ми ось так посунемо. Та ви бачите, що ця геометрія повинна бути і тут вже трохи збільшена. Отже, я подвійним клацанням у режимі ребер обираю ребра та скористаюсь відомою вам функцією, я маю надію, що відомий Soft Selection, для того, щоб у нас і інші елементи приймали участь у цієї взаємодії. Ми розробили щось на кшталт ось такого. Soft Selection я не встиг відмикнути, та він нам не дуже заважає. Цей об'єкт нам потрібно десь або за центром, ні за центром, таки десь він на задній частині був. Повинен бути, і нам потрібно розробити тут трохи ще кріплення для цього елементу. Отже, що ми розробимо? Тут ми з вами спробуємо цю геометрію трохи вирівняти, якщо не вирівнюється. Ну, без неї не вирівнюється, так не вирівнюється. Нам потрібно за допомогою такий Soft Selection, нам взагалі там не потрібен був. Ми додамо ще Swift Loop'ом окремий ось такий контур. Далі. Ми цей контур виділимо. Знизу тут щось зайве у нас існує. Та для того, щоб розробити кріплення, ми командою Extrude у режимі Local Normal. Ось таку штукенцію зробимо. Ми це ще зможемо посунути. Мабуть, щось на кшталт ось такого. А і це кріплення я теж, мабуть, трохи посуну. Але вже ми це будемо дивитись ось тут. Так, у режимі фронтальному будемо трошки цей елемент ось так відтворювати. Так, розробили потрібне кріплення, і далі ми його трохи нижче розташуємо, щоб це було схоже на правду. Ну, можливо, там ще коригувати приблизно. Згори у нас існує ще така геометрія, яку ми будемо розробляти з того ж самого циліндру. Щоб прискорити процес, це циліндр у режимі автогріду. Ось такий елементик. Ми його конвертимо до editable поле, перемикаємось до точок, схлопуємо геометрію цих точок, отримуючи ось таку шапочку. Чи щось на кшталт ось такої шапочки. Та це все ми можемо згодом ще відцентрувати за потреби або об'єднати
в єдиний елемент. А отже, ми це більш-менш вдало розробили. Мені чомусь вважається, що нижню частину потрібно зробити трохи більшою. Ось таким чином. Далі ми рухаємось, прокреслюючи наступну геометрію. У нас є геометрія, її можливо розробити, використовуючи звичайні бруски. Я візьму бокс у режимі автогріду та його приблизно ось так якось тут розташую. Трохи згодом за потреби ми будемо уточнювати розміри. На фронтальному вигляді нам потрібно буде розгорнути приблизно, ну, бажано симетрично. Ось таким чином цей об'єкт для утворення ось цих кріплень бокових. Так, розробили. Далі ми на лівому вигляді це кріплення просто продублюємо. Ось таким чином. Беремо ці два кріплення на фронтальному вигляді. Ми їх теж будемо ось тут встановлювати. Віддзеркалимо їх за горизонталлю. Зробимо щось на кшталт ось такого. Подивимось на вигляді зліву, чи все гаразд. Подивимось на вигляді загальному. Ну, нібито все гаразд. Нібито все гаразд. Далі нам потрібно розробити геометрію для сходинок та геометрію для дверей та вікон. Нам потрібно буде зробити, ну, наприклад, ми почнемо з розробки геометрію для вікон. Ми зможемо скористатись наступним режимом у editable полі, обираємо цей елемент та скористуємось ще раз командою insert для того, щоб відтворити ось таку геометрію. Та далі, рухаючись ось тут, ми обмежувач за каркасом зробимо для того, щоб під час пересування у нас не спотворювалась геометрія суцільна. А далі, наприклад, використовуючи режим праці з точками, ми наближимо цю форму якусь та вирівнюємо, використовуючи прив'язки, спочатку за горизонталлю, а потім за вертикаллю, щоб вони у нас були однакові. Отже, нібито розробили ось таку геометрію для вікна. Ми ще раз скористаємось командою insert в режимі полігонів для того, щоб прокреслити раму. Скористаємось видавлюванням у внутрішню частину та скористаємось видавлюванням у зовнішню частину для отримання наступної геометрії. Таким самим чином можливо було б створити і вікно, але ми скористаємось інакшою командою. На фронтальному вигляді ми з вами прокреслимо геометрію, використовуючи сплайн для наших дверей. Ось таким чином ми це зробимо.
Але ми з вами ще так приберемо у вкладинці рендеринг. Профіль нам не потрібен. Отже, приблизно ось такі дверцята нам повинні буде розробити. Але ми тут бачимо, що вони мають дуже цікаву форму. Ну, ми подивимось ще там, де потрібно, я це роблю. Нібито там, де потрібно. Перетворимо до редагованого сплайну цей об'єкт. А в режимі точок, наприклад, ось ці точки трохи посунемо, щоб трохи вони були подібні. А ось цю точку ми трохи зрушимо догори. Я сподіваюся, що це трохи буде наближати нас до фінального результату. Та нам потрібно буде ще одну річ зробити. Я ось цей сплайн у режимі сплайнів виділю та скористаюсь, наприклад, командою Shift для дублювання цього елементу. А ми з цього елементу розробимо ось тут. Як ви бачите, потрібно було перевести їх до кутових точок. Розробимо вікно на двері. Ну, приблизно щось на кшталт ось такої геометрії. Тут ми посунемо, власноруч розробимо ту форму, яка нам вважатиметься за доцільне. Приблизно щось на кшталт ось такого. Отже, цю геометрію нам потрібно буде прорізати на поверхні нашого вагончику. Ми скористаємось, так, я це сюди посуну, проєктуванням геометрії. Ми вже вміємо працювати, використовуючи команду Boolean для того, щоб логічні операції розробляти. Ми з вами зможемо скористатись ще одним методом у складних составних об'єктах Compound Objects є команда, яка має назву ShapeMerge. У режимі копіювання об'єктів ми беремо в якості проєктування ось цей об'єкт та отримуємо ось таку форму. Після того, як ми його спроєктували, у подальшому ми можемо від цього об'єкта позбутися. Ну, можемо позбутися, можемо не позбутися. Якщо ми його позбутимося, у нас виникне ще наступна перешкода. Ну, наприклад, у нас цей елемент має назву ShapeMerge, тобто його потрібно буде сконвертувати до editable полі. Та під час праці з геометрією ви побачите наступну геометрію. Тобто тут дуже багато зайвих елементів, з якими нам прийдеться трохи поборотися. Натискаємо Backface, щоб навмисно не обрати щось потрібне. Я зберегу цей документ. Про всяк випадок обираємо Ctrl Backspace, обираємо Ctrl Backspace та таке інше. Для того, щоб у нас нічого не зламалося. Але ви бачите, що тут щось відбувається не дуже добре під час цих дій. А я перемикнусь до фронтального вигляду, мабуть. Так, трохи краще. І тут ми будемо цю геометрію прибирати. Деякі точки не прибираються, тому що вони є підтримуючими основу полігона, тому нам власноруч цю основу полігона в майбутньому прийдеться розробляти.
Ось таким чином. Яким чином? А ось яким. Беремо інструмент CAD, вмикаємо прив'язання і ось так трохи тут закріпимо ці форми. Взагалі-то ось так. Ну і згори теж можливо було це закріпити. Після того, як ми трошки це закріплювали, у нас вже буде можливість прибрати. Так, чомусь тут геометрія у нас трохи споплюжилась. Я ще раз прокреслю цю геометрію. Та приберемо зайві точки. Якщо я не помиляюсь, більшість зайвих точок у нас була видалена. Ну, ще для закріплення існує ось такий нібито варіант. І ми розробили ось цю геометрію. Далі ми скористаємось в режимах полігонів. Полігонах. Так, нічого зайвого нібито ми не обираємо. Видавимо нашу геометрію, використовуючи команду Extrude. Наших дверцят. Додамо ручку. Я ще скористаюсь, мабуть, сферою. Ось таким чином. А, пробачте, я забув вимикнути прив'язки. Сферою, щоб вона у нас крізь об'єкт не виходила, у режимі напівсфери. Бац, і ми з вами отримали ось такий елемент. Ну, це ми теж пам'ятаємо. Нібито у нас геометрія здебільшого була розроблена, нам необхідно буде далі додати тільки сходи. Сходи можливо теж розробляти, наприклад, використовуючи наступну геометрію. Ми спробуємо зробити бокс. Спробуємо зробити бокс. Яким чином ми його зробимо? Ось у нас є якась висота, а на вигляді ліворуч ми подивимось та надамо йому приблизно відповідних розмірів. Ми його посунемо на вигляді. Спереду ми подивимось, де він повинен починатись. Так, під дверцятами повинен цей елемент починатись. На вигляді ліворуч ми подивимось, як його тут розробляти. Посунемо його до підлоги. Ось таким чином. Перетворимо до editable поля. Та у режимі точок ось ці точки ми зможемо вирівняти. Ну, наприклад, користуючись прив'язками. Ось таким чином. Так, нібито розробили. Я трохи вище, мабуть, повинен буду їх посунути. Ось таким чином. Далі цей об'єкт ми зможемо
у режимі елементу нібито продублювати. Так. Ага. Нібито продублювати зможемо. Але трошки ми його геометрію зменшимо. Так, чомусь шифтом ця геометрія не дублюється, тому я продублюю звичайний об'єкт. Та цей об'єкт ми додамо до цього, щоб геометрія була коректно розроблена. Далі нам потрібно буде розробити сходинки. Їх теж можливо, використовуючи звичайний бокс, розроблювати та встановлювати у потрібні місця. Я, мабуть, скористаюсь створенням цього боксу ось таким чином, на вигляді згори. На вигляді згори сконвертуємо цей об'єкт. Вирівнюємо за цими елементами. Подивимось тут. Надамо потрібної товщини. Та на вигляді ліворуч встановимо у потрібне місце. Нам потрібно буде збільшити цей елемент, тому що не вистачає його на наші сходинки. Щось на кшталт ось такого. Так, перебільшимо приблизно і віддаляємось, щоб дивитись, як це буде виглядати взагалі щось на кшталт ось такого. Ми надублюємо необхідну кількість цих сходинок. Та ми повинні, мабуть, ще трохи ці елементи зменшити. Якщо я не помиляюсь, я дуже великий цей елемент. Занадто великий. Так, розробили сходинки. Розробили здебільшого усі частини. Що я не помиляюсь, нібито нічого. Потрібно доробити тільки фаски на усіх цих об'єктах. Для того, щоб у нас під час візуалізації більш приємне було зображення, нам потрібно буде доробити фаски на більших на більшій частці цих елементів. Ну, а на сьогодні я вам дякую. У нас буде наступне відео по розфарбуванню нашого вагончику.
Mm-hmm.